Бути цілісним. Роздуми над Словом Божим на вівторок другого тижня Великого посту. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: «На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся й наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений. А той, хто буде принижувати себе, буде піднесений». Ісус промовляє до книжників і фарисеїв. Зауважмо, що ці групи не обов'язково належали до священиків. Це були миряни, знавці богослов'я. Тож слова Христа стосуються не лише тих, хто керує християнськими спільнотами, а й кожного віруючого. Кожен може говорити, а не робити. Можу виконувати свої вчинки на показ. Можу звертати увагу на зовнішні ознаки віри, віддаляючись від Бога серцем. Одним словом, роздвоєння. І таких роздвоєнь може бути багато різних видів: теорія віри, практика життя, слова, вчинки, любов до далеких, нетерпимість до домашніх, перебування на літургії, серце поза храмом, постанови перед Богом, поведінка у світі. Християнин як людина цілісна у серці, розумі, словах, вчинках. Цілісність і простота – важливі орієнтири на Великий піст. Я християнин у маршрутці і в храмі, на роботі і у вільний час, зі знайомими і незнайомими, з друзями і з ворогами, при зустрічах на вулиці і в інтернеті, на молитві та в суспільному житті. Господи, допоможи бути Твоїм цілісним учнем. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.